26 років сумлінно відслужив в Рівненській центральній районній лікарні цей рентген-апарат. Медики розповідають, вовтузитися з ним доводилося довго. Плівку в темноті проявляти, сушити знімок, а про значне і небезпечне опромінення й говорити зайве. Ось старі, ось проявляли плівку і фіксували. Тут знаходяться ємкості, яким знаходилася фіксаж і проявник. А ось ви бачите, це вже новий буде йти в сухому режимі, тобто плювка буде виходити за кілька хвилин чи навіть секунд. Кілька хвилин фактично. Відтак, новенький італійський рентген-апарат вартістю майже 900 тисяч відкриває нові можливості, розповідають медики. Це діагностика голови, легенів та кістково-суглобної системи. Проте найголовнішою перевагою є безпечність, тобто мінімум опромінення. Переваги в тому, що пацієнт, який отримує дозу мінімальну, коли ми робили снімочки на румі, іде більша доза опромінення. Цей апарат дає набагато менше. Виставляється більша точність кіловольт і менше получає опромінення, ніж на наших звичайних апаратах. Для початку роботи новенькому італійцю не вистачає затверджень від Міністерства ядерної безпеки і санепідемстанції. Медпрацівники сподіваються, усі потрібні дозволи отримують до кінця тижня. Тоді рентген-апарат офіційно й запрацює. А от новенька автівка швидкої допомоги вже готова до роботи. Її придбали для центральної районної лікарні за кошти територіальних громад. На цьому чиновники обіцяють не зупинятися, адже автопарк швидкої допомоги області катастрофічно потребує оновлення. В цьому році попередньо для того, щоб закрити найнагальніші потреби області у автомобілях швидкої допомоги, нам потрібно придбати мінімум 80-90 таких автомобілів. На чим ми сьогодні працюємо? Щоб хоча б частково обновити парк автомобілів швидкої допомоги. Сьогодні у центральній районній лікарні служать вже дві карети швидкої допомоги. Тому у віддалені села тепер буде їздити набагато зручніше, розповідають медики. Проте кажуть, для повного задоволення потреб не вистачає ще однієї швидкої. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.